У Солидарі тривають бої. Наші воїни героїчно тримають оборону. Росіяни кинули найкраще з найманців із своїх спецпідрозділів, розповів в ефірі національного телемарафону речник східного угрупування військ Сергій Череватий. Він спростував заяву ворожого Міноборони про буцімто остаточне загарбання міста і назвав це інформаційним шумом. Поза тим, окупанти продовжують поливати вогнем вщент знищений Солидар і намагаються просуватися метр за метром. При цьому власні втрати росіян традиційно не цікавлять. 13, п'ятниця, січня, не грудня. Солидар. Пі***ри ходять, багато пі***рів ходить. Зараз пі***ри дістануть туди, там, де вони ходять. Становище Солидара та битву за Донбас і підкріплення передових підрозділів обговорили напередодні на засіданні Ставки Верховного Головнокомандувача. Дякую всім, хто допомагає Україні. Дякую кожному і кожній, хто воює за Україну. А особливо сьогодні відзначу десантників 77-ї окремої аеромобільної бригади, які разом з бійцями 46-ї окремої аеромобільної бригади в Солидарі отримують займані позиції і завдають ворогу відчутних втрат. Я дякую вам, хлопці. Ворог зберігає тиск поблизу Авдіївки та Бахмута, не припиняє масовані артилерійські обстріли та кидає в бій безліч гарматного м'яса, аби прогризти українську оборону. Російські окупанти продовжують рівняти з землею прифронтові міста і тероризувати жителів тимчасово окупованих українських територій. Російські окупанти продовжують чинити тиск на місцеве населення тимчасово захопленої території Херсонської області, які відмовляються співпрацювати з окупаційною владою, здійснюють побудинкові обходи. До того ж, загарбників турбує проукраїнська налаштованість громадян регіону, що становить для них загрозу. Риють окопи та розставляють бетонні пірамідки. Російські окупанти взялися посилювати оборону аеродрому Бельбек, що біля Севастополя. Ворожі фортифікації зафільмували місцеві жителі. На кадрах видно, що навколо литовища Бельбек, де розташувався 38-й винищувальний авіаційний полк Росії, риють траншеї і встановлюють бетонні тетраедри. Їх ще називають «зуби дракона». Окупанти вже кілька місяців посилюють оборону на узбережжі Криму. В головному управлінні розвідки повідомляли, що ворог готується до зустрічі з українським десантом, зокрема біля села Молочне у Сакському районі. Там, а також на півночі Криму, загарбники лаштують мінні загородження, риють окопи та траншеї і встановлюють ті ж таки бетонні пірамідки. Росіяни обстріляли автобусну базу у Херсоні. Поранено охоронця. Про це повідомили в Херсонській обласній військовій адміністрації. Пошкоджено 16 комунальних автобусів, понівечено припарковані легковики, а також склади та будівлю для охорони. Уламками посічено електромережі. Їх швидко відновили бригади херсонських енергетиків. За даними очільника військової адміністрації Херсонщини Ярослава Янушевича, напередодні область зазнала 49 російських атак. Росіяни гатили з артилерії, реактивних систем залпового вогню, мінометів, танків і завдали ракетного удару. У Херсоні пошкодили також багатоквартирні будинки і приватні обійстя. Обстріли правобережжя Херсонщини стали постійними, відколи сили оборони вигнали звідти окупантів. Обстріли мирних міст і сіл – ніщо інше, як помста російських нелюдів за свої поразки.
Кримсько-татарського бранця Рустема Османова вербують на війну проти України. Про це стало відомо кримській правозахисній групі зі слів його цивільної дружини. У серпні минулого року окупанти засудили Османова до 6 років за буцімто участь в батальйоні імені Номана Челібіджихана та кинули до колонії в російському Ульяновську. Тамтешнє керівництво змушує його прийняти російське громадянство і закликає долучитися до окупаційних військ. Нагадаю, що 20-річного кримського татарина Рустема Османова затримали у квітні минулого року. До його оселі у Каланчаку на Херсонщині вдерлися 12 озброєних ФСБівців. За словами Османова, вони погрожували його родині та змусили бранця обмовити себе. Росіяни знищують надбання кримсько-татарського народу. В Міністерстві реінтеграції тимчасово окупованих територій закликали ЮНЕСКО тиснути на Росію, аби вберегти ханський палац у Бахчисараї. Він офіційно визнаний в Україні пам'яткою національного значення, яка внесена до попереднього списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Однак російські окупанти плюндрують палац, знищили золотий кабінет Кримгерей-хана, повністю демонтували дах будівлі та кольорові вітражі, які його прикрашали. Замість старовинного палацу наразі там зводиться металева конструкція, кажуть у Мінреінтеграції. Там також наголосили, що ханський палац – єдиний у світі збережений об'єкт палацової архітектури кримських татар і пам'ятка всесвітнього значення. Для кримсько-татарського народу він є головним національним і духовним символом. Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України закликає ЮНЕСКО посилити тиск на Російську Федерацію, яка несправедливо залишається постійним членом цієї організації. Міжнародна спільнота має вжити заходів, щоб зупинити варварське руйнування об'єктів культурної спадщини в Криму. Окупанти взялися за псевдореставрацію ханського палацу у Бахчисараї ще у 2017 році. Відтоді пам'ятка потерпає від некомпетентності проєктувальників та будівельників. Окупаційна влада свідомо ігнорувала кримсько-татарських фахівців і змінює автентичний вигляд комплексу. Наприклад, мечеть тепер вкрита сучасною черепицею, яку закріпили шурупами. Ба більше, в лютому минулого року будівля адміністрації музею дала тріщину. Окупанти заявляли, що це дрібниці, а тодішня уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денісова вже зверталася по допомогу до ЮНЕСКО, однак марно.